кадровий резерв для нафтогазової галузі і гарантоване місце роботи для молодих спеціалістів, щоб навчати та залучати нових фахівців на свої підприємства. «Нафтогаз України» формує прямі партнерства з університетами профільних спеціальностей. Зокрема, компанія підписала відповідний меморандум із Івано-Франківським національним технічним університетом нафти та газу. Група «Нафтогаз» не лише розміщуватиме замовлення на підготовку профільних спеціалістів у виші, а й братиме активну участь у їхньому навчанні і розвитку, а також заохочуватиме, наприклад, для найкращих студентів дефіцитних спеціальностей, «Нафтогаз» планує впровадити підтримувальну стипендію, професійний супровід, продовж навчання та гарантоване працевлаштування після випуску. Наше майбутнє – це наші діти, які мають отримати якісну освіту, яка надасть їм можливість працювати в Україні. Впевнений, що група «Нафтогаз» є відповідним для того підприємством, яке розвивається, яке має стратегічний план розвитку на багато років вперед. «Нафтогаз» розміщуватиме замовлення на підготовку спеціалістів за 6 спеціальностями. Серед них – нафтогазова інженерія та технології, науки про землю, галузеве машинобудування. Крім того, національна компанія спільно з університетом працюватиме над актуалізацією освітніх програм, а також надаватиме свої потужності для навчання студентів безпосередньо на виробництві. Стажування на промислових об'єктах групи «Нафтогаз» передбачили для викладачів Івано-Франківського університету. Підтримка НАК «Нафтогазу» є неймовірно важлива для того, щоб студент і молодий фахівець отримав більше практичних навичок, мав змогу освоїти ті новітні технології і технічні засоби, які у виробництві вже є, а в освітньому середовищі їх ще немає.